Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про некоректні записи в системі охорони здоров'я. В гостях нашої студії – заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталю, трапляються випадки, коли пацієнтам надходять смс-повідомлення, що вони записані на прийом, а вони насправді не записувалися. Чому так відбувається і що робити, якщо помітили некоректний повідомлення? Ну, по-перше, я хочу розказати, що ці такі випадки, вони фіксуються Національною службою здоров'я вже не перший рік. Тобто звернення, які надходять до нашого інформцентру, вони кажуть про те, що пацієнти дійсно останні два роки помічають, що їм приходять смски про ті візити, які вони не здійснювали. Для цього потрібно взагалі зрозуміти, як працює електронна система охорони здоров'я. Електронна система охорони здоров'я, вона має два компоненти. Центральна база даних, власником якої є Національна служба здоров'я України і адмініструє ЦБД Нацслужба здоров'я України. І в центральну базу даних поступають інформація про всі електронні направлення, візити, інтервенції, тобто вся інформація, яка стосується будь-якої взаємодії пацієнта з лікарем. І є медичні інформаційні системи, якими користуються лікарні. Це приватний компонент, медична інформаційна система. І кожна лікарня, це як програмне забезпечення для лікарні. Кожна лікарня, вона сама обирає, якою медичною інформаційною системою користуватися. Їх більше 35, є більш такі розповсюджені. От лікарі, вони вносять дані в медичну інформаційну систему. Деякі медичні інформаційні системи, вони містять кабінет пацієнта. І, наприклад, через цей кабінет ми можемо записатися до лікаря, можемо отримати рецепт, так. Тобто є певний функціонал, але не у всіх медичних інформаційних систем є така можливість. І, на жаль, поки що централізовано не реалізован цей функціонал електронного кабінету пацієнта. І коли пацієнт, наприклад, отримає смс-ку, і він розуміє, що він не був у лікаря, і він не розуміє, що це взагалі може відбуватися. По-перше, треба подивитися в свій електронний кабінет. Якщо ви знаєте, що у вас є електронний, наприклад, я коли записувалася до лікаря, я розумію, куди мені треба заходити, тому що лікарня, в якій я обслуговуюсь, має Miss Healthy медичну електронну систему, і я маю там свій особистий кабінет. І, по-перше, якщо є така можливість, якщо ви знаєте, що у вас є цей кабінет, треба подивитися, що ви бачите в цьому кабінеті. Якщо, наприклад, ви такого не знаєте, то треба звернутися до закладу, в який відбувався ваш останній візит. До речі, я хочу сказати, що, наприклад, сьогодні зранку, чому взагалі ця тема, вона дуже актуальна. Це ніяк не пов'язано з тим, що я йшла до вас на ефір. Мені написала моя знайома, і вона мені пише, що я зараз отримала смс-повідомлення, що мені відкрито лікарняний. Ого. Хоча я насправді не зверталася, і я на роботі, я працюю, і що мені з цим робити? І от я їй, як я розповідаю зараз, я їй так само розповідала, що, по-перше,
ну, де, в якій лікарні був останній візит, звернутися в ту лікарню, і головний лікар, він повинен з'ясувати, що могло бути і з яких причин цей запис був внесений в електронну систему охорони здоров'я. Якщо, наприклад, є кабінет, да, електронний кабінет, то, як правило, там є такий функціонал, що можна звернутися до медичної інформаційної системи і отримати роз'яснення і відкоригувати в електронній системі охорони здоров'я цей запис. Якщо, наприклад, ви не можете зробити там ні до лікаря звернутися, ні до електронної системи, звернутися до контакт-центру 1677, до Національної служби здоров'я України і повідомити, що вам надійшло таке повідомлення і що цей запис потрібно змінити на помилковий. Видалити такий запис з електронної системи охорони здоров'я неможливо, але можливо змінити статус цього запису. А цікаво, відправник – це якийсь безпосередньо номер, чи підписано там Нацслужба здоров'я, чи система охорони здоров'я? Електронні направлення, я от зараз навіть можу перевірити, як вони кодуються, від кого вони надходять. І це ж можуть бути, я так розумію, різні номери і автори цих повідомлень, чи як воно підписується? Ну от зараз є health, тобто так і підписується. Да, да, повідомлення приходить з відправник латинськими літерами є health, і ваше направлення і номер такий-то номер. Я маю направлення, воно не хибне, це моє особисте направлення. Я була у лікаря і мені зробили направлення там до іншого лікаря. Тобто, ну, тут все добре, все працює. Ще варто зазначити, що інформація, яку пацієнт бачить в своєму кабінеті, ну, якщо є отакий кабінет електронний в медичній системі, вона не обов'язково передається, ця інформація, до центральної бази даних електронної системи охорони здоров'я. Це може бути інформація, яка зберігається у самому закладі охорони здоров'я. І ну, це також потрібно пацієнтам знати, що, на жаль, поки що цей функціонал електронний кабінет пацієнта, він не працює для всіх пацієнтів, а він працює, ну, от виключно у деяких медичних інформаційних системах. І от коли він нарешті запрацює, цей функціонал, тоді кожен пацієнт, він зможе переглядати свою медичну інформацію, надавати до неї доступ лікарям, може укладати онлайн-декларації, вносити самостійно зміни до персональних даних, але це все поки що в процесі розробки. А хто ж має доступ тоді до даних пацієнта, як вони так випливають, потрапляють? Так, ну, по-перше, доступ до даних пацієнта має сімейний лікар, з яким укладена декларація, і також має лікуючий лікар, ну, лікар, по-перше, лікар повинен бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, тому що будь-який запис він посвідчує своїм електронним підписом. І лікуючий лікар, він має доступ лише до того епізоду, який він веде. Ну, тобто різні рівні доступу для лікарів. Сімейний лікар має доступ до даних пацієнта, і лікуючий лікар має доступ до епізоду. Медичні інформаційні системи, працівники інших закладів, наприклад, охорони здоров'я, вони
працівники Національної служби здоров'я України не мають доступу до медичних даних про пацієнта. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, ну, є чутливі дані, є чутливі діагнози. Там діагнози, наприклад, ВІЧ пацієнтів, діагнози пацієнтів, які мають психічні захворювання. І звісно, що, ну, ніхто не хоче, щоб такі діагнози або там будь-які інші так діагнози, вони були, ну, відкриті. Да, да, да. І ще раз я хочу сказати, що медичні працівники, вони мають доступ лише до тих даних і в тому обсязі, який їм необхідно для того, щоб надавати медичні послуги. Медичні працівники можуть запитати у пацієнта дозвіл на отримання доступу до даних про пацієнта, що міститься в центральній базі даних. І, ну, в такому разі медичний працівник, він, по-перше, повинен пояснити, що він, яку інформацію він може отримати і для чого йому потрібен цей доступ. І, ну, як взагалі буде він користуватися цією інформацією і дати згоду на такий доступ, на перегляд чутливих даних, може лише тільки сам пацієнт або його уповноважена особа. Це відбувається через, знову ж таки, смс-повідомлення. В медичній системі лікар натискає там на таку кнопочку «Доступ до чутливих даних», і пацієнт, якщо він дає згоду, він отримає на телефон смс-повідомлення, там 4 цифри, мені здається, і лише після того, як лікар підтверджує, тоді він вже має такий доступ. Ну, оце взагалі, як відбувається доступ до даних пацієнта. І хто має на це право, так. Да. Пані Наталю, чи є якась відповідальність за внесення саме недостовірних даних в електронну систему? Так, я хочу сказати, що ми, Національна служба здоров'я України, розуміємо, що є помилкові дані, які, ну, це людський фактор. І оцей випадок про лікарняний, мені здається, що це все ж таки помилка, ненавмисна помилка лікаря. І таких випадків десь біля 1% фіксується. І є, звісно, навмисні зловживання, скажімо так, але в цьому разі Нацслужба здоров'я, ми не, скажімо так, ми не правоохоронці, і ми не можемо довести цей факт злого умислу. Але близько 10% записів, які ми, ну, скажімо так, бачимо, що це недостовірна інформація, вони не підлягають, не враховуються в оплату за надані послуги. І якщо Нацслужба здоров'я відслідковує такі записи, то ми також можемо подати інформацію до правоохоронців для того, щоб з'ясувати, чи був там факт злого умислу. Насправді, за типовою формою договору з Нацслужбою здоров'я України, НСЗУ має право відмовитися від договору в односторонньому порядку в разі систематичного більше 3 разів протягом строку дії договору порушення надавачем своїх обов'язків щодо внесення до системи медичної документації та інформації, зокрема надання медичних послуг. І якщо буде виявлено факт систематичного внесення лікарем недостовірної інформації,
то може бути таке ухвалено рішення щодо тимчасового обмеження доступу такого користувача до електронної системи охорони здоров'я. І от тут у нас питання, для чого так, взагалі... Так, який зиск з цього мають? Да, для чого лікарі це можуть робити? Ну, по-перше, це не впливає на, скажімо так, оплату самого лікаря, тобто можна подумати, що він там набиває собі записи, щоб отримати більше зарплати. Але ні, це тут справа в тому, що оплати, які здійснює Нацслужба здоров'я України, вони можуть бути за глобальним бюджетом, а може бути за послугу надану. І от глобальний бюджет, він на наступний рік рахується з кількості пацієнтів, які були обслуговані в попередньому році. Тобто, чим більше записів показує лікарня в поточному році, тим більший бюджет глобальний вона може отримати в наступному році. І от таким чином збільшення оцих медичних записів, воно у майбутньому може привести до збільшення оплати, збільшення суми договору наступного року. І ну, ми не можемо там, напевно, говорити, що воно так відбувається там зі згоди керівництва лікарні, але можна так, ну, предположити, що саме ця мовчазна згода, вона дає лікарям, розв'язує руки, і вони роблять ці хибні записи. Але у нас в цьому разі починає вже працювати моніторинг, і він буде стосуватися не тільки окремих там напрямків, як ми раніше там перевіряли лікарні, які надають послуги для лікування хворих з інсультом, там, ну, тобто пріоритетні такі напрямки. Ілі, наприклад, були перевірки окремих закладів. А цей моніторинг, от, який зараз вже погоджено, положення про моніторинг, він також надає нам можливість перевіряти і окремі медичні записи. І тому статистика, до речі, зараз показує, що кількість звернень пацієнтів, які звертаються на 1677 з хибних таких фейкових записів, вона поступово зменшується. Тобто ми будемо сподіватися, що і лікарі зрозуміють, що цього не треба робити. Так, цим не можна. Дякую вам велике. Нагадую, ми сьогодні говорили про некоректні записи в системі охорони здоров'я. Гостею нашої студії була заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я України Наталія Шуліка. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».